Галопом по законах. Верховна Рада ухвалила процедуру імпічменту президента у першому читанні і слідом в цілому. Такі темпи роботи сподобалися не всім депутатам. Мовляв, документ недоопрацьований і його легко буде оскаржити. Деталі в кореспондентки сьогодні Наталії Заморської. Головним сюрпризом сьогоднішнього дня в парламенті став надшвидкий розгляд законопроєкту про імпічмент, як і взагалі його поява у порядку денному. Документ стояв у плані на четвер. Його одразу запропонували ухвалювати за скороченою процедурою. У «Слузі народу» нагадали, так обіцяв президент і не боїться цього зробити. Цим президент демонструє насамперед відданість своїм словам і те, що він готовий отримати ті самі рівні умови щодо притягнення президента як інституції до відповідальності в порядку, який визначений законом. У «Європейській солідарності» тут же опонували. Нічого ухвалювати взагалі не треба, бо процедура імпічменту вже затверджена в законі про тимчасові слідчі комісії, який передали президенту. Мовляв, оскільки документу протягом 15 днів Володимир Зеленський не повернув, за Конституцією він вважається схваленим і має бути підписаний. І нема будь-яких інших дій. Тому не треба нам законодавчого спаму, не треба видимості великої роботи. Треба 2 хвилини, щоб президент підписав закон, і за 2 хвилини країна буде мати закон про імпічмент. Та у «Слузі народу» наполягали, процедура імпічменту повинна бути виписана в окремому документі. Який би містив усі необхідні кроки, усі процедури, усі необхідні, власне, суб'єкти, а ми зараз говоримо про спеціального прокурора, про спеціальний суд, про Верховний суд, про голосування. Де в законі про тимчасові слідчі комісії про це сказано? На це депутати з інших фракцій парирували. Президентський документ усе ж потребує поправок. Це не законопроект, а це збірник. Це збірник, в який увійшли статті Конституції. Це збірник, у який війшли окремі положення регламенту. Але насправді це лише фасадна реформа, яка не змінює нічого. Вносити зміни і знімати недоторканність з пана президента, і вносити зміну в відповідну статтю Конституції, знімати недоторканність суддів. Та 245 голосів «за» і законопроєкт тут же ухвалюють у першому читанні. Депутати з непровладних фракцій обурюються. Наполягають, щоб їм дали можливість внести пропозиції перед другим читанням і не порушували регламенту. У «Слузі народу» кажуть, важливі поправки уже враховані комітетом. Закон визнано таким, що не потребує доопрацювання. Неодноразово в цій залі приймались такі рішення. Але на відміну від того, що сьогодні ви бачите в залі, це ніколи не підтримувалось Верховною Радою України. Зараз було більше 226 голосів народних депутатів України. І закон одразу ж схвалюють в цілому. Фракції, які голосували проти, невдоволені. Це веде до 2 наслідків. Перший – це вбивство парламентаризму. Другий наслідок, і можливо це і є задум, це щоб процедури імпічмента не було. Тому що такий спосіб прийняття таких законів – це прямий шлях до скасування цього закону. Процедура импичмента, которая сейчас рассматривалась, она достаточно громоздкая, практически неисполнимая. Конечно, нужно было упростить. Эта процедура прописана в Конституции, сейчас она закреплена уже вот этим законом, который, еще раз повторюсь, принят с нарушением закона о регламенте. Мовляв, ухвалений таким чином закон можна буде легко оскаржити в суді. То що ж передбачає документ, який викликав стільки суперечок? Якщо виникне підозра у грубому порушенні законодавства президентом України чи навіть у державній зраді, будь-хто із депутатів зможе ініціювати в парламенті створення тимчасової слідчої комісії. А після розслідування справи потрібно буде назбирати щонайменше 300 голосів, щоб передати її на розгляд Конституційного суду. Коли Конституційний суд каже, що це рішення, це слідча справа, вона конституційна, вона відповідає Конституції, це не порушення, тоді ми кажемо, 2/3 парламенту і давайте все, президента немає. Щоб хоч трохи стишити емоції, усі фракції пішли на перерву порадитись. І вирішили, якщо надалі законопроєкти схвалюватимуть у другому читанні за скороченою процедурою, то надаватимуть хоч трохи часу на внесення поправок. За цими домовленостями одразу в першому читанні внесли зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Зокрема, щоб звузити надмірно широкі гарантії депутатської недоторканності. А ще спростили роботу Вищого антикорупційного суду, аби він фокусувався насамперед на топ-корупції. Наталя Заморська, Катерина Федотенко, Леонід Попович, Юрій Кирча. Сьогодні канал «Україна».